стружкой, не обгоняя, не перемешиваясь, как стояли. Дисципліна, концентрація, уважність та виконання інструкцій – це головні правила парашутиста, розповідає засновник парашутного клубу Сергій, який стрибає вже 35 років. Каже, парашутисти – люди з почуттям гумору. Беруть із собою в небеса човен, гумову жінку, стрибають і в піонерській формі та з барабанами. Коли в 90-ті роки не було прыжкової, ми все одно шукали, як прыгати. Да. Однажды я когда-то залез на гостиницу «Парус» и прыгнул оттуда с парашютом. Высоты, конечно же, не хватило далеко улететь. Я приземлился на территорию, охраняемой территории. Был повязан милицией, сдан в участок. Да, за хулиганство. Вот, поэтому во всем мире эти прыжки запрещены. Но парашутиста ничто не остановит. Аби стати професійним парашутистом, попереду нелегкий шлях. Спочатку стрибнути мінімум 20 разів. Якщо ж ви бажаєте просто відчути адреналін, то крок у повітряну безодню можна зробити самотужки або з інструктором. Для стрибка наодинці з тисячометрової висоти потрібен 6-годинний інструктаж та екзамени. Для стрибка в тандемі з інструктором з висоти 4 тисяч метрів знадобиться лише півгодинний інструктаж. Владу стрибок з парашутом подарували на день народження. Каже, мріяв про це все життя. Мої емоції зашкалювали, скажімо так. Когда вылетаешь с этого самолета, когда резко разгоняешься вниз, вообще супер, просто, ну, не передавайте словами, надо попробовать, обязательно. У парашютному спорті існує безліч стилів. Зокрема, парашутисти роблять у повітрі акробатичні трюки, разом створюють різні фігури. Дії спочатку відпрацьовують на макеті літака на землі, а вже потім досягають злагодженості в небі. Ми самі не знаємо. Першу фігуру із трьох наших предусмотрених. Так як ми строїмо тут на землі, точно так же ми повинні построїти в воздух. Олексій працює парашутним інструктором. Перше стрибнув з цікавості 11 років тому. З того моменту, каже, небо його не відпускає. Розповідає, в парашутистів є й свої забобони. Вони не кажуть слова «останній», а лише «крайній». А після тисячного стрибка спортсмену ж бурляють в обличчя торт. Ми їздили в Африку, да, групою пригати, і там нас зустрічали на аеродромі. Вот как мультики, не знаю, 50 или 100 детворы такие, негритята, которые стояли, и когда все парашютисты приземлялись, они просто все в восторге хлопали, прыгали, скакали, вот, это было незабываемо. У 13-річного Дениса це вже 141-й стрибок. Цього літа планує дотягнути до 200-го. Хлопець займається парашутним спортом з 10 років. У мене вся сім'я пригає, папа пригає, брат пригає. Я почав пригати. Наша знімальна група так сповнилась емоціями та азартом, що теж вирішила відсвяткувати День парашутиста стрибком. Це страшно, це складно. Я це зробила. Молодець. Я в шокі. А твої впечатлення, Саша? Я просто в шокі. Ще хочеш? Ні. Значит, поздравляю тебя с первым прыжком. Желаю дальнейших успехов в парашютном спорте. Мы прыгнули прыжок тандем, высота 4200, самолет Л-410, 60 секунд падали, и скорость вертикальная была 225 км в час. Класс! Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».